Так, дивіться, як виглядає вокзал. Повністю нема жодного вікна. Люди вон замітають. Оце от, як це виглядає всередині. Це просто жахіття якесь. Це звідси це дерево, мабуть, йому пробилося. Прям сюди прилетіло чи що? Оттуда, наверное, летіло, потому что дерево. И оно вам дерево сюда принесло? Так ви взагалі, я так розумію, ночь до 5 ранку не спали, да? Так от таблетки помагають ще чи ні? А світло є зараз? Газ? Що? Світло є зараз? Ні, світло немає. Вода, газ є. Угу.